Нашим рухом ще наприкінці грудня було проведено акцію по захисту політв'язнів 19 грудня, здається. Вони теж мали свої плоди. Здається, витягувати, хоч і дуже тяжко, з великими зусиллями, підтягуючи неймовірну кількість ресурсів, активістів, там небайдужі ЗМІ, але вдається виривати із лап режиму тих людей, які своєю кров'ю, своїм здоров'ям, майном і всім, що вони мають. І вони захищають. В тюрмі знаходився в вашому місті Харкові, СІЗО. Год. Год этот длился, честно скажу, очень долго. Быстрее на фронте пробивает время, нежели в тюрьме. У меня просто вопрос к нашей власти. За что? За что закрывают людей, которые борются за свою страну? За то, чтобы жить в мирной, свободной стране? За что их закрывают?